Зі старої, побитої та втомленої 6-ї серії я перейшов на флагманські Series 11 і дійсно відчув апгрейд. Розумію, що ключове тут мій Series 6, бо були б в мене хоча б S7 чи новіше, то співав би я, скоріш за все, зовсім по-іншому. Але, попри все, спробую розповісти свою чесну думку про 11 після місяця використання. Розпаківку не знімав, там лише годинники і кабель, тому одразу до кольорів. Є 4 алюмінієвих варіанти – срібний, рожевий, сірий і глянцевий чорний. Думав брати останній, але пішов у магазин подивитися вживу і якось не зайшов. Дівчина ще сказала, що дивний, отож і взяв Space Gray. Загалом задоволений, вайб iPhone 5s нагадало, приємна така ностальгія. Ще є титанові версії, але то для людей з багатої сім'ї. Виглядають норм, коштують стрьом. Від 800 євро плюс ремінець, ясно, що не силіконовий, і по ціні вже як новий iPhone. Цього разу вирішив брати маленьку версію, це 42 мм. До цього в мене була велика, але велика тоді означало 44 мм, тобто майже те саме. У реальності відчуття дивні. 42 мм зараз суб'єктивно відчуваються більшими за ті 44, бо інтерфейс під нові годинники перекроїли інакше. От, наприклад, на циферблаті «Цифровий активність» елементи неначе розтягнуті, площа екрану використовується повніше. Сам корпус, ясна річ, менший, а збільшення екрану досягнуто за рахунок вужчих рамок. Але, як на мене, браслет і має бути якомога меншим, адже сьогодні вже компанії пропонують нам в ньому спати, плавати, снорклити, тобто фактично жити. І в цьому сенсі, чим він менший, тим зручніше. Ну і ще в мене рука тонка. Теж такий моментик є. Дисплей у нових годинниках зветься Wide Angle OLED, і я не знаю, в кого язик повернеться його критикувати. 2000 ніт, LTPO3, видно чудово під будь-яким кутом і на будь-якому сонці. Always On, коли не активний, відчувається як повноцінний екран на середній яскравості, через що час можна побачити під будь-яким кутом. Окремо хочу відмітити скло Ion X із керамічним покриттям. За заявами, вдвічі менш чутливе до подряпин. Здавалося б, черговий поінт, який ми чули 100 разів, тому особливої уваги не звертав. Але через місяць я вкотре отак придивився до цього скла і не побачив жодної помітної подряпини, що дуже і дуже приємно. Я знаю, що на титанових Apple Watch стоїть сапфірове скло, якому взагалі все ні по чому, але от на алюмінієвій версії стоїть саме Ion X. І не хочу накаркати, але здається, що він дійсно покріпчав щодо подряпин. Але повернімось до екрану, на якому все видно і на який приємно дивитися. Особливо з урахуванням того, що від усіх цих покращень автономність не просідає, а в Series 11 навіть зросла. Респект. Це свого роду історичний момент, адже всі Apple Watch, окрім Ultra, до цього тримали абсолютно однакових заявлених 18 годин. Але от одна з небагатьох відмінностей флагману – це 24 години автономності. Чесно кажучи, не вражає. Ми всі розуміємо, що кожен другий годинник на ринку тримає, в 5 разів більше, ніж Apple Watch. Але для Apple це прям крок вперед. Окей, що ці плюс 6 годин на добу дають? Ну, вони дають можливість поспати в годиннику, щоб трекати сон, і потім ще весь день в ньому ходити. Але схема суттєво не змінюється. Все одно бажано заряджати за кожної зручної нагоди, але, як на мене, це не проблема. Починаючи з Series 7, Apple Watch підтримують швидку зарядку від 0 до 80% за 45 хвилин. У 10-й серії цей показник підвищили до 30 хвилин. А в Series 11 окремо підкреслили, що 15 хвилин на шайбі дають до 8 годин роботи. Це суто маркетинг, якщо що, так само вміла і попередня модель, просто вони це не підкреслювали, а тут виставили як за окрему фішку. Сценарій, в принципі, простий, якщо звикнути до того, щоб ставити годинник на зарядку вранці, поки снідаєш, ввечері, поки йдеш в душ, поки сидиш серед дня, працюєш і особливо не рухаєшся. До того ж, годинник нагадає поставити його на зарядку перед сном, щоб хватило на всю ніч. В цьому сенсі особливо мені великого дискомфорту не приносить.
Ну і маленьке доповнення, що 24 години – це все-таки те, що заявлено офіційно від Apple, і там прямо на сайті написано, що це за таких середніх умов використання. Тобто, коли працює Always On Display, вімкнена постійно активна Siri, якийсь красивий циферблат. Тобто, якщо хочеться більше автономності, можна просто щось з цього вимкнути і отримати там 30 годин ізі. Тема здоров'я та Apple Watch як ковбаса і сир. Звісно, можна розглядати окремо, але разом, якось логічніше. І всі цьогорічні фішки по здоров'ю принесла навіть не нова серія годинника, а WatchOS 26. Тобто, буквально все, що вміє новинка, прилетіло по повітрю на S9, S10, SE3, а дещо, як от, наприклад, SleepScore, навіть на мої старі Series 6. Головним чином рекламується виявлення хронічно високого кров'яного тиску та попередження про гіпертонію. Далі той самий SleepScore, в якому просто нереально вибити 100 балів. Я не знаю, в кого вийшло, напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що я як спати не лягав, завжди там якогось 1-2 балів не вистачає. Для відстеження сну бажано мати розклад відходу до сну, але навіть без нього годинник зафіксує все. Відхід, прокидання, всі фази. Навіть денний хропак на 30 хвилин вони здатні зареєструвати та занести у додаток. Перевірено. І на годиннику, і на телефоні можна подивитися свій сон, фази, а оцінка ставиться за 3 пунктами: тривалість сну, час відходу та кількість прокидань. Як би там не було, але особисто мене така гейміфікація змотивувала. По-перше, почати спати з браслетом. По-друге, бачу, що на дистанції середній показник сну реально покращився. Тому без жартів, я щиро дякую компанії Apple за це, і тим із вас, кому ок спати в браслеті, я б радив спробувати. Є ще детектор апноe, про яке взагалі мало хто знав, поки Apple не сказали. Вимірювання кисню в крові, класичний трекер пульсу, дихання під час сну, і все це зібрано у додатку Vitals, де зараз можна дізнатися, чи все в нормі. Насправді зручний формат, щоб якось в одному місці впевнитися в тому, чи просто побачити текст, де написано буде, що всі базові показники в тебе в рамках допустимого. Дає такий легкий спокій. Підводячи підсумок по здоров'ю, хочеться сказати, що я особисто бачу, як навколо цього розвивається система, вони додають якісь нові алгоритми, по-новому показують тобі твою аналітику по здоров'ю, і в цілому мене це мотивує більше рухатися, тренування якісь, в кінці замикати ці кільця активності, та я вважаю, це мало виключно позитивний вплив на моє життя. Нагадаю тим, хто забув, починаючи з 9-ї серії, годинники підтримують жести. Це коли можна стукати пальцями, щоб переглядати віджити або скролити сторінку, а ще відкидати зап'ясток, щоб закривати додатки, повідомлення та повертатися на Watchface. Чесно, дуже корисна річ, яка швидко дозволяє скинути таймер чи прийняти дзвінок, коли руки мокрі, бо посуд миєш, дуже часто трапляється. Але прикро, що налаштувати це ніяк. Наприклад, замість віджитів по даблтапу я б хотів відкривати повідомлення. Хотілося б можливість призначати певні дії на оці відповідні жести, але такої можливості нема. Проте фішка прикольна, рекомендую спробувати, просто треба трошки звикнути. Всередині не так багато цікавого, процесор, до речі, не змінився порівняно з попереднім, це все ще S10, до якого 0 питань по продуктивності, все літає. Припускаю, що все літає і на попередніх поколіннях, звідки я це взяв, бо мої Series 6 до останнього, в принципі, були цілком юзабельні. По зв'язку з'явилася підтримка 5G, але в мене звичайний годинник без стільникового модему, тож просто озвучую це як факт. Динамік і мікрофон без змін. Мікрофон, ось послухайте, як звучить, записую прямо в Apple Watch зараз. Динамік, до речі, такий самий, як в Series 10, можна відтворювати медіа, тобто музику, подкасти, що, сподіваюся, всі зі мною згодні, повний крінж. Але от голосові з Телеграму послухати чому б і ні. Буває корисно, хоча все одно трохи крінжово. Ціна стартує від 450 євро в Європі за мінімальну алюмінієву версію, як у мене. Це згідно з офіційним сайтом. У локальних магазинах скоріш за все буде дешевше, бо гаджет хоч і флагманський, але вже не новий.
Я взяв за 415 євро. Все одно недешево. І замість того, щоб дискутувати, наскільки воно того варте, краще поговоримо про те, чи є сенс розглядати попередні покоління. І сенс є дуже великий, тому що, якщо ви помітили, всі фішки, які я перелічую в 11 серії, вони або 100%, або в якомусь іншому вигляді вже є в попередніх поколіннях. Тож, якщо ви можете знайти попереднє покоління за ціну меншу, ніж поточне, я б дуже радив такий варіант розглянути. До того ж, перелічити новинки з Series 11 можна б фактично по пальцях однієї руки. От дивіться. Підтримка 5G, на 10 чи 15% більша батарейка, вдвічі більш міцне до подряпин скло IONX і колір Space Gray. Це все. Все інше те саме. Коротше, якщо вдається знайти Series 10 чи навіть Series 9 за ціну менше, ніж Series 11, що наче як має бути нескладно, то сміло розглядайте до покупки, а я б навіть сказав, беріть. Я би сам взяв. Просто там, де я живу, не продають їх дешевше за Series 11, як би дивно то не звучало. А якщо хочеться ще дешевше, раджу придивитися до лінійки SE. Огляд на останнє, до речі, є на каналі. Впевнений, багатьом вистачить того, що вміють вони. Тим більше, що це ще й на 200 євро дешевше. Apple Watch стали чудовим фітнес-трекером, який ще краще виглядає, приємний у використанні, має бездоганний дисплей, зручну безконтактну оплату і дійсно впливові фішки по здоров'ю. І я прекрасно розумію, чому апдейти такі мінорні, бо а що ще сюди можна запхати? Попрацювати слід хіба над автономністю, дати людям 2 доби, а краще тиждень, і тоді це буде виключно прекрасний гаджет, який купляється на 5+ років і, як на мене, повністю себе відбиває. Це все на сьогодні. Побачимося у наступних відео. Не забувайте підписуватись на канал, коментувати. Це дуже приємно і допомагає. Відео про Apple Watch SE зараз на екрані. Гарного вечора вам всім і тихої ночі.